Етимологію повертаємося до Олексія Гетьмана. Олексію, ще раз мої вітання. Звук нормальний, сподіваюся. Доброго вечора, доброго дня. Як буде мінятися ситуація на фронті, ситуація з українським наступом у зв'язку з тим, що відбувається зараз на Росії? Ну, ви знаєте, те, що відбувається на Росії, це дає нам вікно можливості. Поки там іде безлад, вони не можуть зрозуміти, принаймні, ті люди, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, військовослужбовці російські, вони не зовсім розуміють, що відбувається в тилу. Про це навіть сьогодні зранку сказав їхній пропагандист Соловйов, який начебто їхав, ну, він не начебто, він їхав на автівці, начебто з Запоріжжя, ну, Запорізької області, точніше. І він казав, що люди збиті з пантелику, військовослужбовці, вони не розуміють, що робити і як. Я думаю, що дуже швидко вони це зрозуміють, і ще не менше вони розділяться, може, не на рівні частини, а на декілька частин. Одна з яких буде підтримувати оцього вагнерівця, ну, Пригожина, а інша буде підтримувати Путіна. Це дуже добре, тому що це означає, що вони можуть перейти в стан військової люди, в стан безпосередньо громадянської війни, що дає нам ще раз вікно можливості, поки вони між собою чубляться, ми можемо встигнути робити певні дії більш активно, ну, безпосередньо на лінії зіткнення. Ця ситуація дуже нагадує таке дежавю часів Першої світової війни, коли була літньова революція, потім жовтневий переворот, і російська армія, яка була частиною Антанти, вона просто вийшла з бою, і військовослужбовці покидали свої позиції, зібрали з собою зброю і розійшлися по домівках. Цілком можливо, що щось схоже може відбутися і на нашій лінії фронту, але ми на це не розраховуємо. Ми коли планували наші наступальні дії, то цей от така вішенка на торті, цей бонус, ми його не перераховували, але він в будь-якому випадку прямо зараз може спрацювати позитивно на нашу користь. Військові дії розгортаються на території Росії, в Воронежській області, кажуть, були бої чи йдуть бої, захоплені військові об'єкти. Якщо так далі буде відбуватися, якою можлива буде реакція громадян Росії? Чи можна це буде сприймати як внутрішню громадянську війну? Чи це просто кримінальні розборки? Чи це війна між приватною армією і державною армією? Як взагалі назвати цей процес? Ну, це може стати громадянською війною, але поки що, я думаю, люди всередині Російської Федерації ще не розуміють, як їм правильно себе поводити. Тобто для них Путін – це була людина, яка була недоторканна, яка людина могла класнути пальцями і вирішити будь-яке питання. Зараз вони бачать, що йому теж не все вдається. Для них це, ну, для них це дуже погано. Вони звикли, що вони такі суспільний договір уклали зі своєю владою, ще починаючи з часів Івана Грозного, що вони делегують певні свої права царю, який має їм дати відповідь на всі питання і захистити, якщо їм буде погано. Тобто він має бути сильний і він має бути, ну, такий ледь не рівень Богу. Коли вони бачать, що він слабкий, нічого не може подіяти, вони дуже швидко в ньому розчаруються. І, ну, Путін зламався, несіть нового Путіна. Тобто вони вірять в царя, вони от такі в них, така в них ментальність. Їм дуже потрібен цар, але цар має бути сильним. Якщо він такий слабкий, як зараз виглядає Путін, не впевнений, вони підтримка дуже, дуже швидко згасне. І вони його будуть не просто не підтримувати, вони будуть його люто ненавидіти, тому що він розочарував їх саме в їхніх мріях про сильному і незламному царі. Це теж нам позитивно, це на нашу користь працює. Чи буде смута, громадянська війна, бунт? Ну, смута, включається, це буде, бо вона вже почалася. І для росіян, ну, для росіян це притаманне. Вони себе добре почувають, коли є, от, коли тиск влади зменшується, а вони ж, ну, давайте пригадаємо, що в Росії кріпосне право відмінилося, коли в Британії, в Лондоні вже працювала друга лінія метро. Тобто, ну, не вся протягли буде. Це люди з такою ментальністю, тут нічого не поробиш. Тому, коли вони відчувають, що тиск послаб їхніх, ну, і царя, і їхніх господ, то певний час вони почувають себе. Для них це їх підживлює. Ну і бунт, це теж для них притаманно. Ну, бунт, він швидкий, швидко впливний, а смута може тривати доволі довго.
От пишуть телеграм-канали, що Кадиров уже зі своїми підрозділами під'їжджає до Ростова-на-Дону. От чого чекати? Кадиров став на бік Путіна, підтримав президента Росії. Нам чекати картинки того, як кадирівці будуть воювати з вагнерівцями? Це цілком можливо. Я думаю, що там якесь протистояння відбудеться, але ну, ці тік-ток війська Кадирова, я чомусь... Я не хочу добре слово казати про ПВК «Вагнер», але це люди все ж таки професійні, з бойовим досвідом, які приймали участь у бойових діях і які воювали з дуже потужною армією в світі, тобто з українською армією. А кадировці, це, ну, я думаю, що вони будуть знімати тік-токи, вони будуть розповідати якісь дуже такі красиві слова, але в бій з вагнерівцями кадировці, я думаю, що не полізуть. Вони ще добре розуміють, що там їм шансів у них немає. Вранці писали, що російська авіація буде бомбити підрозділи вагнерівців, які пересуваються по трасі. Я не знаю, чи ця інформація підтвердилася чи ні, але про те, що вагнерівці збили кілька російських гелікоптерів, здається, ця інформація вірна. От можете прокоментувати, чи дійсно... У мене достеменної інформації, звісно, такої немає. Я теж дивлюся відкриті публікації. Так, дійсно, ну, принаймні, в телеграм-каналах Пригожина була інформація про те, що знешкоджено декілька гелікоптерів. Була інформація про те, що атакували літаками ці колони, які пересувалися вагнерівцями. Ну, ви знаєте, вже є мапи, де малюються, які території займають ці повстанці, чи я не знаю, як їх назвати. Давайте. Вагнерівці. Єдине, що я впевнений, що незабаром ми побачимо ці самі малюнки на карті, на яку ми багато хто з нас дивиться кожен день, Deep State, де малюються лінії фронту і де знаходяться ці війська. І там буде теж намальовано, де знаходяться війська Вагнера. Єдине, що в мене питання, яким кольором на цій карті ці вагнерівці будуть намальовані. Оце дійсно цікаво. Ми зараз показуємо наживо, що відбувається в Москві. Якщо ви бачите, зараз не дуже такий насичений рух московськими вулицями. Зазвичай там корки майже цілодобові. Зараз Москва притихла. Це, до речі, трансляція у нас на нашому YouTube-каналі. Кому цікаво, підключайтеся і дивіться, будь ласка. Інформація про те, що Москва укріплюється, що туди стягується військова техніка. Що ви можете про це сказати? Це означає, що військова техніка десь із тилу туди підтягується? Чи з передової? Чи ні, звідки там, вона там з'являється? Ні, з передової навряд чи вони нічого знімати не будуть. Ну, вони ж не вся техніка поїхала на лінію фронту. Деякі, от Преображенський полк, там, вони залишились біля Москви, ну, вони всю армію ж не можуть перекинути на лінію фронту. Але деяка техніка там може з'явитися, але це не буде, та там багато не треба. Це може бути, якщо на лінії фронту там сотні, навіть тисячі, наприклад, танків, то в Москві для того, щоб вирішити питання захисту чи нападу, ну, вистачить там 10-15 танків. Більше не треба, навіщо? Так, захисту чи нападу? Я хочу зрозуміти, чи здатен Пригожин зайти в Москву? Здатен. Я думаю, що він так і зробить, тому що він же проігнорував звернення Путіна про те, щоб скласти зброю і потиснути нам одному руки, чи як там Путін це казав, він буде йти до останнього. Тому мені здається, що ми його побачимо в Москві, а ніяких там барикад, ніякі люди в Москві навряд чи не будуть підтримувати свого президента, виходити на захист. Ні, це буде конфлікт між тими силовиками, які залишились у Путіна, ще йому довіряють. Хоча я не впевнений, що вони насправді йому довіряють. Ну і з пригожинцями, які Пригожин, от давайте будемо справедливими, що не менше. Йому вдалося вмотивувати тих людей, особливо ту частину вагнерівців, які з ним з 13-го року, коли ця військова компанія була створена. Я не думаю, що там виключно гроші. Йому вдалося їх мотивувати навіть такими, начебто, банальними закидами, що давайте за все гарне проти всього поганого. Тому Росгвардія переходить на їхній бік, на деяких двох постах. Я думаю, що знімати війська з лінії фронту росіяни не будуть, ну, Путін не буде. Тому що невідомо, ще як ці війська, які знімуть з лінії фронту, відреагують на чию сторону вони стануть, так? І куди вони розгорнуть зброю. Тому
Він тут дуже обережно буде. Застосування військ, я думаю, буде мінімальним, більше показово, для того, щоб побачили, що він могутній, що він ще може, в Москві якісь танки з'являться. Але захищати Путіна, по великому рахунку, буде, швидше за все, оця спецпризначенця, які там на дуже гарному фінансуванні, таким чином мотивовані. Але ж вже є інформація, що Путіна в Москві немає, що борт номер один кудись полетів. Ця інформація така, не важко перевірити, але начебто на гелікоптері він кудись вилетів, а потім борт один кудись теж полетів, десь він літає російський. Тобто, Шойгу знаходиться, теж він полетів, дуже важлива справа. Я думаю, що вони будуть тікати дуже швидко. Тікати дуже швидко. Олексій Гетьман був з нами на зв'язку, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни.